Солотвинська весна 2024. Такий футбольний турнір на Прикарпатті відбувається уже втретє. Цьогоріч його зірковим гостем став володар золотого м'яча 1986 року Ігор Білану. Побували там і наші журналісти. А якщо ви їх будете постійно грузити, вони за 20 секунд втомляться. Так тренер команди «Рух» готує юних гравців до майбутньої гри. Вони – учасники дитячого турніру «Солотвинська весна». Це традиційні змагання, які у громаді проводять уже не вперше. На сьогодні йде війна, і ми не можемо так проводити турніри серед дорослих команд, але дитячий футбол у нас розвивається. Участь у турнірі взяли 240 дітей різного віку та з різних регіонів Прикарпаття. Участь приймають 8 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл на штучному полі, там по правилах футзалу, і 12 команд ОТГ грають поперек поля по круговій системі. Всі діти 7-9 класи, а там 2013 рік на штучному полі. Цьогорічний турнір став особливим. На нього запросили зірку українського футболу Ігоря Біланова. У 1986 році він став другим українцем, який здобув нагороду «Золотий м'яч». Тепер ж приїхав з нею на Прикарпаття. Для дітей є сьогодні радість. Як ви побачите, Ігор Іванович привів золотий м'яч, він, напевно, вже години три без перестанку дає автографи дітям. Дуже хочеться, щоб наші діти були щасливі. Я виріс дуже такий в Одесі, в такому регіоні, районі Молдаванки, де були наркомани, бандити, все. Мене спас футбол. Їжджу я по регіонам і допомагаю дітям. Такі легендарні футболісти не так часто до нас приїжджають. Люди мого покоління знають – Біланова, Блохіна, Шевченка. Можливо, ці дітки, які сьогодні грають в футбол, вони ще не дуже, але сьогодні є можливість познайомитися, взяти автограф, сфотографуватися. Це непересічна подія. Омріяну перемогу у цьогорічному футбольному турнірі здобули вихованці Солотвинської дитячо-юнацької спортивної школи. Трудом тренувалися кожен день, ну майже кожен день. Тренувалися і хотіли цей кубок підняти всю команду. У час війни, додає голова Івано-Франківської обласної асоціації футболу Тарас Клим, проводити великі спортивні змагання складно. А тому перед місцевими громадами постало завдання зберегти традицію українського футболу. Я думаю, що такі традиції треба підтримувати. І дітям треба знати історію нашого футболу. Сьогодні війна, і дехто каже, що не до футболу. Але я думаю, що це неправильно. Ми повинні все робити для того, щоб футбол зберігся. Його зберегти можуть тільки тоді, коли діти будуть грати в футбол. Турнір «Солотвинська весна» був благодійним. Усі зібрані кошти, а це понад 8 тисяч гривень, передадуть на потреби Збройних сил України.